Кіловати кримського звуку та пісень про Крим. Сьогодні в центрі Києва, в столиці України, в концертному залі «Атлас» збираються співаки і співачки, музиканти, які співатимуть про Крим, про 11 років спротиву окупації на концерті «Крим. Відлуння 11». Я з вами п'ю ранкову каву і розповідаю, як тут все відбуватиметься, тому не пропускайте влог від Джемат. Зараз позаду мене організатори. Дуже серйозна історія. Люди не спали, не їли, готувались. І взагалі так виглядає декілька годин до початку концерту. Десята 55 ранок. Гурти репетують. Наразі на сцені Hate Speech. Він, до речі, сьогодні презентуватиме новий кліп, який відзняли разом з Ахтемом Світаблаєвим, про Богдана Зізу. Півпатрієць, який наразі незаконно ув'язаний російськими окупантами та знаходиться в тюрмі. Також на цій сцені виступатимуть Тонка, Крихітка, Провулок, Фагот, станок на Майдані Конго, а також молодий гурт 18 School. Я з ними окремо з кожним поговорю і вам розкажу. Да, я розповідаю, що сьогодні навколо вас будується, напевно, вся історія про музичний спротив Криму. Але це правда. Да, я вже вночі дивився ваш кліп. Про що ви співаєте в цій пісні? Про кого? Дивіться, все, камера пише, ми працюємо. В цілому там все написано і так, насправді, що ця пісня, вона ототожнена з історією не тільки Богдана, а в цілому це така історія про те, що і країна, і спротив – це насправді в першу чергу люди. І про це пісня, про це відео, воно наче як аудіовізуально працює і пояснює. Хоча насправді після презентації зрозумів, що треба ще додаткового контексту додати, треба пояснювати, що там відео в кінці, воно не спродюсоване, воно справжнє з телефона, і там воно лежало в архівах і чекало свого моменту, щоб його оприлюднили, бо це відео ніде не публікувалося взагалі. Тощо. Тому треба дивитися, треба. На словах мені важко пояснювати якісь речі, які вже існують в аудіовізуальному просторі. Я, знаєш, уважно подивився на слова пісні, і для мене дуже цікаві є історії про те, що ти вкладаєш слово «ми» в строчках «ми» голос. Я зараз заздрю цим всяким поетам, літераторам, які померли, і їм не треба відповідати на ці питання. Їм не треба, щоб вчителька літератури у них питала, що це означало, але добре. Я не буду цією нехорошою людиною, яка каже, кожен знайде своє, давай. «Ми» – голос, що лунає через стіни. Хто це «ми»? Дивись, у мене вперше ця аналогія і цей рядок прийшов, коли я прийшов на культурний захід, да? І саме вокальна частина з цього концерту була чутна через стіну. Я подумав, що це якраз таки, така алегорія, метафора мені прийшла в цей момент, коли я подумав, що, це класно, що людина там співає, і воно, це відлуння, воно через стіни проходить. Тому якщо ми говоримо про конкретно оцю я не знаю, як це алегорія, метафора, епітафія, то це пішло звідти. Якщо ми говоримо в контексті, знову-таки, пісні, то і про це, насправді, тобто, якщо ми говоримо про те, що ми гучно говоримо, то нас чутно і поза всіма стінами. І про, так як уже в відеороботі сказано, про те, що ми маємо бути голосами тих, кого не чутно через ці стіни. Довго пояснювати, дуже заплутано, але... Є ще дві дуже потужні пісні, які я для себе розбирав, дивився кліпи. І от пісня «Птахи летять додому» для мене це асоціація про кримських татар, які спочатку повертались в 80-ті, 90-ті до Криму. Зараз ті, хто виїхали після 14-го та після незаконної мобілізації в Криму, після 22-го виїхали, що вони все одно повернуться для дому. Розкажи, що вкладав ти? Я обіцяв не бути цією людиною, яка скаже тобі, що кожен знаходить своє, але як бачиш, кожен знаходить своє. Якщо казати серйозно, то це певним чином навіть, не те, що там переспівка, це є гурт з міста Суми, дуже андеграундний, але дуже епічний і
просто легендарний, який називається «Холодний дом». І у них була не те, що навіть пісня, там якийсь уривок просто був на якомусь лайв-виступі, там, де хлоп співає. І мене це десь там через багато років наздогнало. Я їхав додому, власне, в місто Суми. От, і, ну, те, що відбувається в місті Суми, і так всі знають. Прямо сьогодні, от поки ми говоримо, там 5 влучань шахеда в одну точку, всю ніч били ракетами по району Сумському. І я їхав, ну, до мене мама живе там, друзі там. Їхав до них, і, власне, от просто я на якомусь замизганому інтерсіті їду, бачу, як, ну, там, читаю в телефоні, як, знаєш, там зараз кудись прилітає якраз туди, куди я їду, але при тому якраз таки от зі мною разом з потягом от клин птахів летить. І я думаю, блін, ну це красива теж художня, знаєш, така якась спостереження про те, що, ну, типу, їм плювати, от і мені теж так в якійсь мірі, знаєш, плювати. Я розумію, що я себе сам наражаю, їду на небезпеку, але я вертаюся додому. Якось так. Щодо позитиву, чи бачиш ти майбутнє України, майбутнє Криму в повноцінному складі України, в забезпеченні правами тих, хто знаходиться там? В якому майбутньому ти це бачиш? Важко якісь будувати теорії, знаєш, типу, і прогнози. Взагалі не хочеться це братися, але оптимістичне мислення має бути присутнім завжди. І тому, безумовно, так. Коли мене питали просто, типу, знаєш, чому тебе асоціюється Крим? То у мене це, ну, може, це трошки похабно, але я просто, будучи малим, там, кожного року з сім'єю ми їздили завжди в Крим, і для мене Крим – це такий якийсь маленький райський куточок, куди я маленький, з батьками їду, і мені там добре, і завжди і тепло, і хорошо. Тому хотілося б що це тримати цей спогад в своєму серці і з надією тримати його в своєму серці. Тому важко казати про якісь конкретні дії, про якісь конкретні, ну, як я це бачив, знаєш, умовно. І у нас дуже багато ще нам попереду і викликів, і питань стоїть, але надія завжди має бути найкраща. Давай передамо привіти Селямулар Криму. Дуже дякую тобі. Дуже радий, що сьогодні відкриваєш цей важливий вечір для всього Криму, кримських татар, тих, хто вболіває за Крим, за спротив Криму. Відкриваєш саме ти зі своєю музикою. Розкажи, які меседжі хочеш послати тут, на материковій Україні, що хотів би про що сказати тим, хто зараз знаходиться в Криму? Ну, не забувати. Все дуже коротко, не забувати. Як можна в діях це проявляти, історію про незабуття? Говорити. Оце ідея, говорити. Поки там фізично знаходитись неможливо, все, що ми можемо робити, це говорити, підтримувати різні проєкти, пов'язані з цим. Ну, це поки що перші 2 пункти, які мені прийшли в голову. Які в тебе поради для, можливо, людей, які побачать тебе або не побачать, а хочуть щось робити альтернативне, не те, що роблять на весіллях кримськотатарських? Яка порада до тих людей, які хочуть робити щось нове? Щось нове. Писати музику. Ну, крім того, щоб мати своє обладнання, накопити грошей на нормальні студійні умови для запису, а не робити, як я. А як ти робиш? Ну, на колінці, десь як виходить просто, бюджетно. Просто залучаючи талановитих людей в своє оточення, роблю от просто поруч з ними. І прошу тобі щось передати нашим одноліткам, нашому поколінню в Крим, що б ти хотів сказати, що важливо хотів би сказати? Ну, тут я не знаю, що сказати. Це те ж саме, що сказати військовослужбовцю «тримайся» чи якусь подобну ахінею. Тут людям складно. Все, що ми будемо їм говорити, ми знаходимося абсолютно в інших реаліях. У нас тут свобода, у нас більше можливостей, ми можемо говорити, вони не можуть. Ну, я навіть не знаю, що їм можна сказати. Можна і поспівчувати. Тільки все. Çok sağ ol, Allah yardımcı olsun sana. Senin icadına. Моє навпіл розбито, 2 береги, 2 напівсвіти не осягну.
місто Красноперекопськ. Я дуже сумую дуже. І навіть не тільки за тим, як воно виглядає, за людьми, за тим, як воно пахне, за тим, які це відчуття бути вдома. От за цим я сумую насправді. Дуже хочу, щоб наша зустріч сталася якомога швидше. Дуже бажаю сил і наснаги людям, які чекають повернення додому. Тримайтесь, будь ласка. Ми дочекаємось і ми зробимо все, щоб це сталося. Взагалі слово дихотомія колись мене вразило своїм сенсом і змістом, і фонетичною складовою. Це було для мене незнайоме слово, яке, коли я почула, мене просто промурашило. Це був якийсь внутрішній струм по тілу. А потім, коли я вже занурилась в роботу над піснею про Крим, воно доволі органічно в пісню вплилося самостійно, не знаю, без мого якогось спеціального втручання. Насправді особиста дихотомія – це мною сприймається, я буду казати за себе, не за гурт, тому що, власне, я з Криму і, власне, я писала цю лірику. Для мене дихотомія – це щось, що було цільним і розбилось, як життя до і після, як душа і тіло, і що дуже важко і, можливо, навіть деколи здається, що неможливо склеїти назад. Але попри це все, окрім дихотомії, і цього відчуття такої концентрації, суму і болю через те, що ти не можеш повернутися додому, лишається велика надія в те, що це станеться колись, і буде змога повернутися додому, і буде змога повернути тих людей, які там додому, які нас чекають. Насправді це дуже важко, я про це думаю останнім часом, аналізую і розумію, що та цифра, яку сьогодні ми усвідомлюємо, 11 років супротиву, хоча насправді і більше, ця цифра велика, і дехто з нас вже може потрошку починає забувати, наскільки важливо чинити цей супротив. Бо люди, які знаходяться там, і які чинять цей супротив щоденно, можливо, мовчки, але вони його чинять, знаходячись в окупації, їм набагато важче, ніж нам. Тому наш прямий обов'язок про це як мінімум пам'ятати, як максимум робити все для того, щоб це змінити. Чи є якийсь фідбек з Криму? Як зайшла ця пісня для аудиторії в Криму? Що писали? Можливо, якісь рефлексії були? Ну, по-перше, в мене багато родичів там живуть. І, звичайно, всі вони подивилися цю відеороботу, послухали пісню, облились 100 тисячами сліз. Фідбеку я отримувала дуже багато. І, звичайно, що це така ностальгічна робота і відеоробота, в якій можна знайти себе, побачити себе дитиною, відчути це відчуття безтурботності, безпеки, відчуття дому, те, за чим ми всі сумуємо. Але одна подія мене настільки вразила, я сьогодні буду про це казати на концерті. В мене, почну, напевно, з того, що обкладинка пісні – це моя дитяча фотографія в Судаку. І після того, як ми випустили пісню «Дихотомія», мені написав мій однокласник, який зараз там знаходиться. І він написав мені повідомлення і прикріпив до нього фотографію. На цій фотографії його рука з телефоном, на якому обкладинка «Дихотомії», а на фоні то місце, де вона була зроблена 20 років тому. І для мене це було надважливо зрозуміти, що є люди там, які слухають музику, які чекають повернення, які пам'ятають, хто вони насправді, попри пропаганду, попри те, наскільки там російські наративи насаджуються. Це і є цей супротив дуже потужний і сильний, коли немає змоги про це кричати, бо це небезпечно. І коли єдиним лишається оцей стрижень всередині, який вони зберігають. Тому для мене ця подія, вона якась знакова і, мабуть, це найбільш мене вразило зі всіх відгуків, хоча їх було теж досить багато, але саме цей якийсь особливе місце в моїй душі займає. Чужим потрібно там, де тебе налякає смерть. Готуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями. Рови, звикай жити разом, зазівати прийні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш у вісні. Що будете співати сьогодні в річницю спротиву? Ну, це просто, знаєш. Мені здається, це геніальний вірш Жадана на такому нерві з приводу того, що відбувається взагалі з Кримом за всю історію його існування.
І тому воно мені, як то знаєш, так от і музичка під нього така народилася. Чесно кажучи, скажу, що є деякі речення там, наприклад, все життя ми будували свої доми, це квінтесенція, рефлексія кримських татар після 80-х. І до сьогоднішнього дня, Я що тут- відчуваєте ви так само? Я тобі скажу більше, та сама рефлексія і у українців. У українців, знаєш, ці мазанки, вони тому, мені здається, те, що я читав, там нас досліджував, так і тому і збереглися як національний витвір мистецтва українського сільського, скажімо так, тому що постійно на території були якісь війни, постійно щось відбувалося, постійно ганяли це корінне населення, і то одні, то інші, то другі, і тому і доми такі, знаєш, це постійний екзистенційний процес. Ти мазанку зносиш, спалює хтось приходить, ти йдеш на якесь інше місце, будуєш її заново. Тому вони такі, знаєш, тимчасові всі, по суті, із глини, із соломи, із гілок. Дуже схоже на те, що відбувалося за всю історію з кримськими татарами. Дуже. Зараз трошки кримськотатарською, там є важливе слово разом. Чи знаєте ви, як це буде кримськотатарською? Навчи мене. Берабер. Берабер. Так, берабер це разом. Берабер. Да, Будь-що, співачка або півень. Все по 8 гривень, все по 8 гривень. Ще є піца, курка або півень. Все по 8 гривень, все по 8 гривень. І чи сумуєте ви за тими часами, коли все було по 8 гривень? Звісно, ми завжди сумуємо по молодості, але якщо говорити, чи я б хотів би повернутися ті часи, там, де все було по 8 гривень, не впевнений. І, будь ласка, ваші привітання або меседжі якісь до Криму, де маєте нагоду зараз. Зупинятися не можна. Зупинятися не можна, треба робити те, що ми маємо робити, те, що вважаємо за потрібне. І погляд Господа буде звернутий саме на нас. Тримайтесь, воюємо далі. І, як говорив наш вже провідник, борітеся, поборете. І коли наступна українська кримськотатарська пісня? Давай доживемо до завтра, а там буде видно. Добре, дуже дякую вам. Навзаєм. Зараз знаходимося в гримерці групи 18 School. Тут разом з нами соліст і барабанщик. Скелет групи є, тому можемо декілька питань задати гурту. З фронтменом гурту поговоримо. Про що сьогодні співаєте? Ви співаєш, ти особисто? Сьогодні ми співаємо про волю, про свободу, про радість. Це ж не прямий ефір, правда? Ні? Шикарно. Сьогодні ми співаємо наші пісні і пісні нашого доброго друга, котрий, на жаль, загинув, в його пам'ять, і завдяки йому, можна сказати, ми тут, в принципі, знаходимося. Тому сьогодні можна сказати, що це буде трошки виступ пам'яті. От бачите, як змінилось і світло навколо з першого моєго вітального слова з вами. Це вже 6 година вечора, через 15 хвилин почнеться концерт, збираються люди і трохи зимно, незважаючи на те, що завтра вже перший день весни. Тому давайте грітись і слухати музику. Які в тебе відчуття? Я вірю, що буде голосно і гучно, і це дуже важливо, бо насправді з багатьма сьогодні ми спілкувалися і з артистами, і з командою, і ми розуміємо, що з одного боку цей концерт – це про відлуння тут в Україні, відлуння Кримського рідного півострова, який чинить спротив, але з іншого боку це можливість голосно показати Криму, що тут ми пам'ятаємо, що тут ми говоримо про Кримський рідний півострів, і тут ми нагадуємо, що Крим – це Україна і боротьба триває. Talent Island взагалі це український бренд, який робить офшоти типу на популярні бренди Stolen, тобто відібраний острів. Це про Крим. Тут позаду є, тут краще показати на цих футболках. Тут позаду є ось так. Тут показується саме хронологія 11 років спротиву. Боротьба триває, це все про Крим. А на лонгах також про анексію в 83-му, потім про депортацію і також про окупацію, тобто знову анексію.
ось така історія цих футболок. Для таких немаленьких, як я, 2XL є у вас? Так, тут 2XL є. 2XL є XL і до XS. Добре, збережіть мені після концерту, до вас підійду. Дуже дякую. Розкажіть, що ви тут виставляєте? Ми тут за донат даємо людям листівки і стікери. Ось це все можна за 100 гривень придбати. А якщо бажаєте, наприклад, одну листівочку, то там можна від 10 гривень. Це вже як людина бажає і скільки хоче долучитися. Зазвичай люди дають навіть більше, тобто це все від 100 гривень, а ми всі розуміємо, що це як донат і це як допомога. Дуже дякую вам. Хай щастить. Розкажете, що ви продаєте? Звісно. Тут футболочки від гурту «Крихітка». Є 2 різних дизайну та 2 різних розміри. Вартість 1200 гривень. Добре. Чи підете на концерт? Звісно, адже я серед співорганізаторів і працівник. Кого найбільше чекаєте? Кого хочете послухати? Я хочу подивитись, послухати вживу нову пісню «Hate Speech». Дуже вам дякую. Хай ваш сьогоднішній вечір пройде дуже гарно. Ми можемо зараз, до речі, ми домовлялися з Крихіткою, що ми будемо розмовляти про неї, про її творчість. От тут знак такий був з футболкою, з її надписом, напевно, так можна сказати. Тому я пропоную нам разом з нашим оператором Романом піти і поговорити прямо з нею біля її, як це називається правильно, біля її гримерної. Спробуємо зараз прямо за цими дверима. Гримерна, в якій мають бути одразу і гурт Hate Speech, і фагот, станок на Майдані Конго, і крихітка Олександра Кальцова. Попитаємо щастя. Привіт. Чи можемо ми порозмовляти з вами? Так. Дуже раді, чесно кажучи, весь день. Так, як мені стати? Я хвилююсь, чесно кажучи, тому що дуже подобається творчість. Розкажіть, будь ласка, про що сьогодні співатимете? В нашій програмі неочікувано з'явився трек про Ялту завдяки юкрейнеру, який організовував акцію «Сміливі міста» про міста України, кримські міста, які мають бути в території України. І нам пощастило написати трек про Ялту. З тих пір наше життя помінялося кардинально, і у нас додалася певна аудиторія, яка полюбила цю пісню, незважаючи на те, що вона не схожа на пісню «Крихітки». Це аудиторія, яка знаходиться на материковій частині України чи в Криму? Ми не бачимо за статистикою Spotify, чи це люди, які слухають нас в Криму, але до мене вже кілька разів підходили люди, які казали, що їм близький цей текст, подобалась пісня. Це дуже зворушило. В одному зі своїх інтерв'ю саме про цю пісню ви казали, що це про розширення культурної території, яке є основою для розширення територіальної. Можете зараз підтвердити чи спростувати, що змінилось після цього? Мені здається, що наша ідентичність дуже тісно пов'язана з тим, з чим ми себе асоціюємо, і тримати в головах людей те, що Крим український, достатньо важливо. І мені здається, що завдяки власне культурній експансії ми можемо привертати увагу не лише всього світа, а й нагадувати тому поколінню, яке вже виростає в Криму, що Крим український. Коли ви востаннє були в Криму, де саме були? Я гадаю, що це було до повномасштабного вторгнення, можливо, 13-й рік. Пам'ятаєте, де ви були? У нас був концерт в Севастополі в 2012 році, і потім я була з приватним візитом в маленької подорожі по Криму. Ми були в Гурзуфі, Ісміїзі, мені здається, в Алупці і Алушті також. Передайте, будь ласка, привіт, якийсь меседж кримчанам. Я гадаю, що ми побачимося. Наскільки це скоро, це буде залежати від обсягу військової допомоги інших країн, але ви маєте пам'ятати, що Крим – це Україна, і одного дня це стане очевидно абсолютно всьому світу знову.
І ми знов знаходимося в гримерці 18 School. Ми вже поговорили з солістом Владом, з драмером Артуром. Я думаю, так і потрібно залишати. І зараз будемо говорити з солісткою, другою солісткою або першою солісткою. Я не знаю, чи вирішили, хто перший, хто другий. Юля, розкажи, будь ласка, які будете співати пісні сьогодні? Коротко про кожну, будь ласка. Доброго дня, мої шановні глядачі. Дуже рада з вами всіма побачитися через цей екран. Значить, що ми будемо сьогодні з нашим гуртом 18 School виконувати? Ми будемо виконувати 4 пісні. Перша пісня називається «Відпусти». Пісня про те, що коли треба відпускати, тоді відпускайте. Будьте вільними, як хотіте, так і можете. Точніше, ви поняли. Значить, ще у нас є 2 пісні. Тут серйозна пісня називається «Мрії», інша пісня називається «Небо». Це пісні, які ми перекладали на українську мову. Автор цих пісень є Денис Грищенко. Це, скажімо так, наш головний герой. Наш головний герой, про якого ми сьогодні будемо згадувати, ми будемо про нього говорити, який загинув, захищаючи нашу країну. Я змігся з губами, як на славки, повернувся додому, як казки, залишився з собою, здалося першим, у останніх рядах, знову здесь. Ми просто не можемо не поговорити сьогодні з Наталі, яка не знаю скільки днів, місяців витратила на цей концерт. Розкажи свої враження, будь ласка. Я насправді очікувала, що мене буде більше штурмити на самому концерті, але він пройшов у мене в роботі, тому я прям не змогла повністю, на жаль, кайфанути від нього. Але я дуже задоволена тим, що у нас вийшло на виході. Було дуже багато переживань, дуже багато очікувань стосовно того, як це все в результаті відбудеться, і воно відбулося навіть краще, аніж ми думали, воно станеться. Кому? Свободи. І бути під українським прапором. Селям алейкум, добрий вечір. Розкажіть про ваші враження, будь ласка. Ой, в цілому дуже добре було. Цікаво, послухати музику. Аукціон був цікавий також. В цілому задоволений, я думаю, не знаю. Дякуємо. Щось передасте Криму, якісь вітання, привіти. Селямлар. Кырымга буюк селямлар, Кырым татар балалар gençlerden. Також від українців, Криму селям теж, я думаю. Чохсаволога. Я немногословен скажу. Салям алейкум. Мені все сподобалось в цілому, все класно пройшло. Аукціон трохи затягнувся, але був прикольний, це факт. І дуже приємно була ця колаборація Фагота і Ельвіри Сарахаліл. Я, чесно кажучи, не очікував, це було кльово. Хоча пісня 21-го року, мені здається, в 2025-му вона точно зайде, як думаєш? Я думаю, що так. Да. Щось перекажи Криму, вітання, щось побажання якісь, можливо. Карам Сербія столажа. Все, що я можу сказати. Чохсаво. І десь я бачив ще одного важливого кримського татарина, якого не можу не взяти інтерв'ю, не спитати про враження від концерту. Салям алейкум. Враження ще не устаканилися, але загалом мабуть, найяскравіше це зачитка листів Богдана Зізи. Мабуть, це те, що найбільше вразило, але насправді сама побудова, структура, наповнення, тобто і позитивні емоції, і те, за чим ми всі сумуємо, і якісь трагічні моменти. І дуже важливо було, що на сцені люди, які так або інакше через власну долю дотичні до Криму. І мені здається, оця нитка, навіть коли було дуже смішно або коли було дуже сумно, це було в якоюсь єдиною композицією, і це
Ну, я думаю, що пару днів буде влягатися, бо ці емоції і головне, емоції самі по собі, це важливо, а це були ще емоції, які спонукають до дій. Тому я вважаю, що дуже яскраво, дуже потужно і головне, це дуже важливо. І щось перекажи Криму, вітання або побажання якісь. Побажання зустрітися у вільному, дихаючому Криму на березі Кизлєва, в горах Айпетрі, в Балаклаві моїй улюбленій. Зустрітись з друзями, з якими ми досі, якщо і переписуємось, то дуже на нейтральні теми, щоб їх не підставляти, бо ти ніколи не знаєш, де може бахнути, що скриють, що прочитають. Тому побажання Криму, тримайтеся, ми обов'язково зустрінемось і будуть подібні концерти, свята свободи, свята вільного Криму, єдиної України. Чохсаво. Хайрлах шамлар. Подобалось ком'юніті, яке вибудовується навколо питання Криму. На жаль, воно для багатьох знак дуже таке, доставляє нам певний біль, звісно, але мені подобається, що люди пам'ятають про це, що люди готові донатити, долучати інших, і що ця справа живе, і що пам'ять про український Крим, вона є. Ваші побажання або вітання Криму? Тримайтесь, друзі. Я не знаю, як важко вам приходиться, але ми з вами, ми про вас пам'ятаємо, і все буде Україна. Дуже дякуємо всім, хто був разом з нами, підтримав цей день, 11 років спротиву, окупації Криму. Ми вас всіх дуже любимо. Україна любить Крим, Крим – невід'ємна частина України. Всім хайрлах шамлах. Сторона прекрасна, тебе не кину. Сторона прекрасна, тебе не кину.